На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. МінФін значно підвищив ставки за облігаціями внутрішньої позики. На аукціоні від продажу облігацій до бюджету залучили 7 мільярдів 250 мільйонів гривень. Інвесторам пропонують три випуски гривневих паперів строком на три місяці, один рік та три роки. Їх середньозважена дохідність росла в середньому на піввідсотка і становила від 7 до майже 11%. відсотків. Також на аукціоні розміщували шестимісячні доларові облігації. Попередня середньозважена дохідність становила 3,5%. Наразі склала 3,39%. Від їх продажу бюджет отримав трохи більше 135 мільйонів доларів. Нагадаємо, на попередньому аукціоні з розміщення ОВДП до бюджету вдалося залучити лише трохи більше 2 мільярдів гривень. Перезавантаження угоди про асоціацію та виконання Україною системних реформ головні теми щорічного саміту Україна ЄС, який відбувається у Брюсселі. Україну представляє президент Володимир Зеленський через коронавірус. Саміт відбувається за посилених заходів безпеки. Кількість людей у приміщенні обмежена і присутні мають одягати маски та дотримуватися дистанції. Про очікування та прогнози дивіться далі у матеріалі. 22-й саміт між Європейським Союзом та Україною нарешті розпочався у Брюсселі після декількох перенесень. Це перший двосторонній з'їзд ЄС із країною-партнером, який проходить у живому форматі з початку пандемії коронавірусу. Найважливіша тема порядку денного оновлення угоди про асоціацію та перегляд діючих квот на торгівлю. Зміни ініціює українська сторона і називає їх модернізацією відповідно до нинішніх реалій. Однак в експертному середовищі припускають, що домогтися офіційному Києву збільшення квот навряд чи вдасться, бо вигідно це лише для України. Європейські, скажімо так, лідери наврядче підуть на перегляд, скажімо таких цих квот, Чому тому, що це може суттєво вплинути суттєво збільшення цих квот, зменшити частку європейських товаровиробників. і це означає, що скорочення робочих місць для них буде, падіння їхнього частку ринку тощо, тому скоріш всього, це переглядатися не буде. Та й взагалі, домогтися поліпшення економічних умов асоціації і торгових преференцій для українського бізнесу буде доволі складно, прогнозують експерти. Чи підуть на це європейці? Складно сказати, тому що це тут не тільки економіка. як Ми зараз розмовляємо про економіку. Там комплексне питання. Продовження реформ в країні, європейці останнім часом дуже скептично ставляться до продовження реформ, які були започатковані. Тому не знаю, вони можуть використовувати це як важливе тиску на нас. Серед головних тем саміту і митний безвіз обговорять європейську сертифікацію на українські товари, аби полегшити їхнє потрапляння на західний ринок. На порядку денному і питання антикорупційної політики, а також санкції проти Росії. Водночас представники ЄС попередили, що раніше обговорювана угода про спільний авіаційний простір або так зване відкрите небо підписана не буде. Причиною називають британсько іспанську суперечку щодо належності Гібралтара, яка перешкоджала підписанню угоди і раніше. А в українських ЗМІ вже Активно обговорюють загрозу призупинення безвізового режиму з ЄС через прогалини у боротьбі з корупцією та судовій реформі. Там вважають, що попередні дії влади негативно позначилися на співпраці з ЄС. За обсягом взаємодії подібна до угоди про асоціацію країни з ЄС. Так кажуть дипломати про новий українсько-британський договір. Його підписання планується 7-8 жовтня під час офіційного візиту президента Володимира Зеленського до Сполученого Королівства. Документ передбачає політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство. Україна та Велика Британія збираються підписати нове стратегічне партнерство. Угоду хочуть укласти в ході візиту президента Володимира Зеленського в Лондон. Про це повідомив посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Величезний документ, багато сотень сторінок. Я думаю, що публіка буде здивована, коли цей документ буде підписуватися лідерами і на столі ви побачите таку стопку паперів. Але тому він такий великий, що там так багато питань. Ця угода встановить стратегічне партнерство між Україною та Великою Британією. Ця угода фактично є угодою про постійний політичну взаємодію і торгівлю. Це приблизно така ж асоціативна угода, яку ми укладали з ЄС, тільки спрямована на одну країну, яка вирішила вийти з цього союзу. За словами посла, незадовільним аспектом відносин поки що залишається питання британських віз для українців, але міністри внутрішніх справ обох країн планують обговорити це окремо. Зазначимо, президент України Володимир Зеленський разом із дружиною Оленою 7-8 жовтня відвідують з офіційним візитом в Сполучене Королівство. Заплановані переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном очікується також підписання низки інших двосторонніх документів щодо співпраці у сфері оборони та фінансової підтримки. Двосторонніх проєктів. Новий голова Укороборонпрому. Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Айвараса Абромавічуса і призначив виконувати обов'язки гендиректора концерну Ігора Фоменка. Досі він був заступником голови і опікувався бронетанковою технікою. До роботи в «Укроборонпромі» був керівником кількох заводів у Луганську. Працював в холдинговій компанії Автокрас, Корум Группа Айсідій Нагадаємо, в серпні віцепрем'єр-міністр, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський заявив про звільнення цього керівництва держконцерну. А вже 10 вересня Айверс Абромавічус написав заяву про відставку. Кабмін дозволив енергохолдингу ДТЕК відмовитися від оренди шахт Добропілля Вугілля. Вони кілька місяців цього року були в простої. Шахтарі неодноразово виходили на мітинги, а ДТЕК не платив за оренду та пояснював це економічною кризою. Кабмін дозволив ДТЕКу відмовитися від орендованих шахт, а саме розірвати договір щодо користування державним майновим комплексом добропілля вугілля. Частково майно перейде в розпорядження «Центренерго». При цьому ДТЕК не пояснює, чому відмовляється від шахт добропілля вугілля. Експерти ж відзначають, що зараз на ринку існує профіцит українського вугілля. Вірогідно саме тому ДТЕК виводив простій добропілля вугілля цьогоріч. Майновий комплекс повернуть у держвласність до 25 січня дві 2021 року при цьому ДТЕК окремо має погасити заборгованість за оренду та нараховану пеню за весь термін дій договору, забезпечити компенсацію амортизаційного фонду за рахунок рухомого майна. Після цього спеціальна комісія в складі представників Міненерго фонду державного майна та Центренерго проведе інвентаризацію та аудит державних вугледобувних підприємств і вже в березні визначить ефективні шахти. Їхнє майно внесуть у статутний капітал нового товариства. Його створять на базі Центренерго. При цьому Міненерго і центренерго зобов'язані до 25 січня 2021 року сприяти забезпеченню безперервного виробничого циклу роботи шахт державного підприємства Добропілля вугілля. Нагадаємо, гірники Добропілля вугілля неодноразово виходили на мітинги через простій шахт та вимушене перебування без роботи. Звинувачували у ньому як владу, так і керівництво ДТЕК. Компанія не платила державі за оренду п'яти шахт добропілля вугілля з березня 2020 року. Аснювала це кризою в енергетиці. Натомість енергохолдинг вже пропонував уряду створити на базі державного центру енерго єдиний паливно-енергетичний комплекс, куди мають увійти до 10 найефективніших державних шахт, у тому числі 5 шахт добропілля вугілля, які сам енергохолдинг вважає збитковим. Експерти вбачають, що таким чином ДТЕК намагався просто позбутися неефективного ресурсу. Програли апеляцію більш ніж 50% акцій полтавського гірничо-збагачувального комбінату залишаються заблокованими. Таке рішення апеляційного суду Києва. Обмеження не впливає на володіння акціями, але забороняє їх передачу. В компанії кажуть, планують подальші судові позови для скасування рішення. Нагадаємо, раніше заморозити акції полтавського ГЗК ухвалили повторно у червні. Невдовзі після цього, як судовим рішенням були скасовані обмеження, ухвалені наприкінці січня. Акції полтавського ГЗК належать гірничорудній компанії Ферекспо Ейджі, власником якої є бізнесмен Костянтин Живаго. У компанії кажуть, обмеження пов'язане з поточними в Україні питаннями, що стосуються Костянтина Живаго і одного з підприємств, яким він володів до 2015-го. Нагадаю, в Україні антикорупційні органи підозрюють живагу у причетності до схеми щодо розтрати і легалізації 2,5 мільярдів гривень банку фінанси та кредит, а також у внесенні недостовірних даних бізнесмен переховується за кордоном. Про зменшення виробництва сталі в Україні інвестування України в розвитку турецького військово-промислового комплексу дорожчання. Європейського газу далі найцікавіші новини компанії та ринки в огляді. На 6,2% зменшилося виробництво сталі в Україні з початку року. Тепер воно становить 15 мільйонів 390 тисяч тонн. Такі дані «Укрметалурпрому». За 9 місяців виробили також 15 мільйонів тонн чавуну, що на півтора відсотки менше, ніж у 2019-му. І 13 мільйонів 790 тисяч тонн металопрокату, що на 2,2% менше, ніж торік. За весь минулий рік в Україні виробили 20 мільйонів тонн чавуну, 20 мільйонів 850 тисяч тонн сталі, і 18 мільйонів. Мільйонів двісті тисяч тонн прокату. Трохи менше восьми з половиною років такий середній вік приватної української компанії на ринку. Типовий український підприємець це чоловік віком від 31 до 45 років, який займається переважно торгівлею і володіє одним-двома бізнесами. Такий портрет українського підприємця, згідно з результатами проведеного дослідження. У ньому взяли участь понад дві тисячі бізнесменів. Опитування засвідчило, що підприємці найбільшими проблемами, з якими доводиться стикатися під час ведення справ, називають високі податки постійну Зміну правил гри і економічну кризу. Спонсорування економіки чужої країни Україна вкотре планує вкласти гроші в розвиток турецького військового промислового комплексу. В Укрспецекспорті спецекспорті повідомили, що планують закупити в Туреччині від 6 до 12 бойових безпілотних комплексів Байрактар ТБ2. Кожен комплекс складається з трьох-чотирьох бойових дронів та однієї базової станції. Таким чином, йдеться про закупівлю до 48 літальних апаратів. В Україні розробкою бойових дронів займається КБ Антонов, проте для досягнення відчутних результатів результатів потрібне додаткове фінансування замість вкладання коштів у вітчизняний військово-промисловий комплекс. Чиновники з Міноборони ще торік закупили в Туреччині шість апаратів та три станції управління на суму 70 мільйонів доларів. Жоден з придбаних безпілотників на війні не застосовується. На світове лідерство у вітровій енергетиці націлилася Велика Британія. Про це повідомило BBC з посиланням на прем'єр-міністра Бориса Джонсона, який обіцяє, вже за 10 років електроенергію з прибережних вітрових станцій отримуватиме кожен будинок. На це Лондон виділить 160 мільйонів фунтів стерлінгів або 208 мільйонів доларів. Гроші підуть на модернізацію портів і заводів із виготовлення турбін. А ще завдяки цьому плану створять 2000 робочих місць, і це лише про будівництво. Найбільше Електростанції збудують на півночі Англії, ще частину в Шотландії та Уельсі. До 2030 року, додає Джонсон, цільові потужності морської вітроенергетики зростуть із 30 до 40 гігават. У Європі дорожчає газ. Новий тиждень ринок зустрів із позначкою 160 доларів на тисячу кубометрів. Йдеться про контракт із поставкою. Нинішні котирування максимальні з початку грудня. З моменту фіксації історичного мінімуму в травні 34 долари за тисячу кубів. Тарифи піднялися майже в п'ятеро. Від початку жовтня поставки скрапленого газу на ринок Європи різко скоротилися, про що свідчать дані профільного порталу «ГЕС Інфраструктур. Зменшення цифр фіксують на всіх європейських терміналах. Найбільш Найбільше на негативну динаміку вплинула Велика Британія. Там поставки впали на 70%. Друга хвиля пандемії та новий виток стагнації. Економіка Єврозони на тлі зростання кількості інфікованих COVID-19 демонструє зниження. Показники ділової активності близяться до мінімальних позначок, а безробіття навіть у розвинених країнах зростає.